Середня зарплатня українців зросла порівняно із заробітною платою до повномасштабного вторгнення. Про це свідчать дослідження компанії Work.ua. У липні вона дорівнювала 21 тисячі гривень. Також у липні піднялося на 1% і число вакансій порівняно з червнем. Найвищі зарплати традиційно зберігаються у керівників, працівників сфери IT та фахівців сил оборони. А от у цивільних професіях роботодавці найбільше пропонували керамістам. Понад 48 тисяч гривень на місяць. Ендодонтистам – 45 тисяч. Та медіапродюсерам – більш як 42 тисячі гривень. І більше про стан справ на ринку праці розпитаю Лесю Примакову, піар-менеджерку Work.ua. Я вас вітаю, пані Лесю. Слава Україні! Героям слава! Хочу у загального питання почати. Тенденції. От чим відрізняється нинішнє літо, саме якщо ми говоримо про ринок праці? На кого полюють, ким нині бути вигідно, якщо ми говоримо про заробітну плату? Ну, власне, це літо не зовсім стандартний сезон, так би мовити, на ринку праці, тому що воно точно вибивається із попередніх тенденцій. Якщо попередні роки літо завжди скидалось на низький сезон, тобто тут відбувалося певне просідання на ринку праці, то цього року тут відбувається зростання. І, зокрема, якщо говорити про попередній місяць, то зростання відбулося в 4 ключових показниках, які ми дивимося на ринку праці. Тобто це і кількість вакансій, яка нині вже перевищує 111 тисяч, і конкуренція шукачів, це кількість відгуків в середньому за місяць на одну вакансію, і зарплата, і кількість нових і оновлених резюме шукачів. Та, власне, і самих шукачів на ринку стало трошки більше. Для нас таким більш показовим є все-таки зростання конкуренції, оскільки це свідчить про певний і попит на ринку праці. Тому воно там зараз в середньому коливається, цей показник, у межах 8-9 відгуків на одну вакансію у місяць. Якщо говорити про фахівців, кого найбільше, власне, шукають роботодавці, то отут можна певні тенденції все-таки побачити з попередніх років. Це коли ми говоримо про те, що тут зросла кількість вакансій для вчителів. І це логічно, вересень, старт навчання, тому найбільше, найчастіше шукали у липні роботодавці все ж таки вчителів математики, англійської мови, викладачів німецької і вчителів початкових класів. Крім того, відбулося певне зростання в кількості вакансій і в охороні, і безпеки. Тут важливо зауважити, що тут вакансії також у нас розміщуються від сил оборони, телекомунікації та зв'язок, це маркетинг, це ЗМІ, видавництво «Поліграфія». Якщо говорити про те, яких же все-таки спеціалістів все ще вкрай важко знаходити, то тут ми бачимо, що завжди у нас на першому місці робітничі спеціальності. Тобто люди, які працюють руками, і тут важливо зауважити, що стереотипно це все ж таки більше чоловічі професії, тому тут дефіцит кадрів і, власне, спостерігається певна низька конкуренція. Це медики також. От, власне, ви зазначали про ендодонтистів, це все-таки більше до стоматології. Фахівці зі сфери будівництва і транспорту. Тобто тут ми бачимо таку найнижчу конкуренцію, тобто спеціалістів тут точно не вистачає. Пані Лесю, от, знаєте, мій редактор мені підказує, а підвищення цієї заробітної плати середньої, чи враховується при цьому девальвація гривні, зростання цін, і чи лишається дійсно цей показник, що середня зарплата зросла? Дивіться, як ми дивимося на середню зарплату? Ми дивимося на запропоновану зарплату у вакансіях. Від чого вона залежить, її підвищення? У кожного із роботодавців можуть бути різні на це чинники, фактори і таке інше. Що ми точно можемо засвідчити, це те, що вона дійсно зростає. Тому що насправді це інструмент в першу чергу оцієї боротьби за кваліфікованих кадрів. Якщо у бізнесу є запас грошей, то він в першу чергу готовий і
підвищувати зарплату. Тому, от, власне, це зростання відбувається. Такий же інструмент впливу, от, власне, і вирішення такого дефіциту кадрів. Варто зауважити, що зарплата довгий час з лютого до травня взагалі не зростала. І от в червні вона тільки там зрушила з цієї мертвої точки. Спочатку до 20,5 тисяч, тепер 21 тисяча гривень. Звичайно, є категорії, в яких там відбувалося більше зростання, десь менше зростання. Проте загалом по ринку ми бачимо це зростання. А можливо, це пов'язано із конкуренцією між роботодавцями. І от мені цікаво, а навколо яких професій вони конкурують і пропонують кожен більше? Тобто, кого найважче знайти нині? Ну, власне, як я і зазначала, найважче все-таки знаходити спеціалістів робітничих спеціальностей. І також все рівно в топі у нас місяць до місяця залишаються по кількості вакансій. Це сфера обслуговування, це продажі, це купівля, це логістика, транспорт. Тут завжди найвища кількість вакансій, і потреби тут насправді демонструють, що ну тут є велика нестача кваліфікованих кадрів. Будівництво також і медики, як я зазначала. Якщо повернутися ще до зарплат, то, наприклад, ми бачимо також зростання в управлінні персоналом і HR, суттєве зростання відбулося зарплат. Краса фітнес, бухгалтерія, аудит, ЗМІ також зросли на 5% зарплати. А чи застосовує, знаєте, така практика от європейських компаній, вони вже давно це практикують, як привабити не лише заробітною платою своїх працівників, а і соціальним пакетом, тобто страхуванням, медичним страхуванням, можливо, навіть підтримкою в питаннях іпотеки? Чи практикують роботодавці нині? Власне, так, відбувся оцей перегляд певних таких бенефітів і соціальних пропозицій від роботодавців. Що ми бачимо? Бізнес точно пропонує психологічну підтримку, бізнес створює навіть дитячі кімнати і дитячі садочки подекуди є в компанії, щоб жінки могли комфортно працювати в офісах. Крім того, повернулися, варто ж сказати, що більшість таких от благ від компаній, додаткових пропозицій, вони були на початку повномасштабної війни все-таки зупинені, а власне вже там починаючи з 23-го року вони повернулися назад також. Тобто це теж певна компенсація хобі і те, що було раніше доволі актуальним. Тим, чиї професії нині, скажімо так, не модні на ринку праці. І якщо, ну я розумію, що медикам на медика ти не перекваліфікуєшся і не зможеш так різко змінити свій фах. Але все ж таки поділіться порадами ті, хто хочуть змінити свій фах, щоб бути в тренді, скажімо так. Що б ви порадили? Ну, власне, тут універсальна порада і номер один – це точно розуміти, що хочеться спробувати. Подивитися на те, що, яка є потреба в ринку. Тобто ті ж самі найбільш такі категорії вакансій, які затребувані лишаються, і подумати, наскільки мої там навички, які я зараз маю, співпадають з цими, які потрібні для цих посад, а також зрозуміти, чого ще не вистачає, і пройти навчання. Тут я з радістю просто хочу розказати про те, що власне і Міністерство економіки також запустило таку програму перекваліфікації, тобто кожен із українців може пройти навчання на величезний перелік професій, спеціальностей, які його можуть цікавити. Звичайно, мені здається, що зараз, зважаючи на те, що в топі лишається категорія робітничі спеціальності, то це свідчить тільки про те, що не вистачає людей, які можуть робити щось руками, і, власне, можливо, навіть дещо вузькоспеціалізованих.
Я навіть пам'ятаю, колись почула від одної розумної людини, що класно, коли в тебе є там основна твоя спеціальність, але дуже важливо, що вміти щось робити руками. І, можливо, це якраз той також фах, напрям, який може вам припасти до душі, і там теж можна стати крутим спеціалістом. От ви сказали. Якщо зважати на ринок, то можна побачити, що, наприклад, така досі популярна сфера, як IT, вона насправді там доволі зворотня ситуація відбувається. Тому я, наприклад, би шукачам не сильно радила пробувати себе в IT. Вхід, порог входу зараз туди для молодого спеціаліста доволі все-таки складний і високий. Тому звернула би увагу на ті сфери, в яких є потреба зараз роботодавців Ви більше. маєте на увазі це в компаніях українських чи все ж таки і іноземних? От яка там ситуація? Власне, ну тобто, в нас же роботодавці це і міжнародні компанії, і компанії з України. Якщо ви запитуєте власне суто про IT, то вони ж все-таки більшість із них міжнародні компанії можуть бути засновані і брати початок в Україні, проте вони теж це відчувають. Якщо ми говоримо загалом по ринку, не суто IT, а інші категорії розглядаємо. Ну тут немає, ну тип немає різниці від того, чи компанія міжнародна, чи компанія українська. Всі так чи інакше стикаються з однаковими А викликами. з чим це пов'язано? Власне, ключове те, що ми вже більше півроку і навіть рік як говоримо про те, що не вистачає кваліфікованих кадрів, тому власне в цьому і відбувається цьому є основний виклик ринку праці нині. До речі, Знайти людей. хотіла вас ще уточнити. От раніше був такий пункт, без досвіду не брали. А нині як з цим? Це доволі така навіть моя улюблена категорія, тому що тут за ці останні півроку відбулися просто колосальні зміни. Якщо раніше, правильно ви зазначаєте, раніше роботодавці доволі неохоче набирали людей без досвіду, то зараз ми по аналітиці бачимо іншу ситуацію. Ми можемо навіть говорити, що кількість таких вакансій для людей без досвіду і для студентів, наприклад, зокрема, вона із початку січня місяця зросла на 45-50%. Тобто в половину така кількість вакансій зросла. Чому? Тому що от власне роботодавці шукають різні інструменти, як мінімізувати оці виклики нинішні, пов'язані з дефіцитом кваліфікованих кадрів, і вони все-таки розглядають ширше коло шукачів, ширші категорії шукачів роботи. Це і люди з інвалідністю, це і люди старшого віку, і власне люди без досвіду. Якщо говорити про, наприклад, ще людей без досвіду, без старшого віку, перепрошую, то тут взагалі колосальне зростання відбулося. Якщо ще на січень цього року у нас таких вакансій було лише 4 тисячі, зараз ми вже маємо 7,5 тисяч вакансій для таких людей. Пані Леся, це Тобто дуже ці. радує. На жаль, ми обмежені в часі, але я рада, що ми закінчуємо таким позитивом. Це була Леся Примакова, піар-менеджерка Work.ua. Про холодну вночі та